Підприємець Анатолій Сидорук продає ялинки 8 років. Цьогоріч привіз 200 штук дерев з карпатських лісів. Каже, всі ялинки з відповідним маркуванням та документами. Є чіпи. На чіпах показано, де ці ялинки ростуть, на якій ділянці вони рубані. Все є, зйомка. В інтернеті кожна людина, яка купить в нас ялинку, може подивитися, де вона росла, де вона рубалася. Все там офіційно. Все. Там підприємство, приїжджаєш, вибираєш ялинку. Вони зразу випускають, має бути з чіпом, все, документи. За його словами, цього року привіз ялиці та смереки. Найдорожчі ялиці. Вартість однієї може сягати 3000 гривень. Чоловік каже, ялиця має свої переваги. Хмельничани більше беруть зараз ялицю, бо вона довше стоїть і вона не обсипається. Дуже дорога ялинка. От закупочна ціна такої ялинки під 200-180 гривень. 300, щоб це ж їхати, мучитись щось. Це воно десь півтора метра. Ну так, да. Ну це гарна ялинка, є такі хужі. А таку вибираєш середні, є 200, 300, 500, 1000. Усі заготовлені для продажу ялинки обов'язково маркуються спеціальними стрічками зі штрих-кодом. Про це розповідає начальник відділу лісового господарства державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство» Сергій Гришак. Клеються на кожну ялинку самоклеючі плівки, які ми заздалегідь купуємо відповідної фірми. Вони всі зареєстровані в базі електронного обліку, тобто по цьому штрих-коду можна пробити будь-яку ялинку, де вона куплена, коли, яка висота, яка ціна з неї була заплачена. Хмельничанка Тетяна Самсонюк каже, живу ялинку 2 роки тому замінила на штучну. Живу ялинку цього року не купувала, так як минулого, тому що перед цим в супермаркеті придбали велику ялинку штучну, трошки більше вона, ніж 2 метри, заплатили ми десь 1500 гривень. Відомо мені про те, зазвичай ми теж звертаємо увагу, що на ялинці має бути відповідний там чіп, бирка, як хто називає, що вона легальна. На Різдвяному ярмарку в Хмельницькому штучне дерево до 1 метра можна придбати від 280 гривень. Найдорожче – 4 тисячі. Леся Боровець, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.